Зранку 29 серпня біля меморіалу загиблим героям України, що розташований у парку металургів, зібралися представники громадськості, рідні та друзі полеглих воїнів. Люди принесли квіти соняху, що є символом пам'яті подій восьмирічної давнини. Цей день ми завжди приходимо сюди в парк, кладемо квіти, сумуємо за нашими хлопцями. Вони зробили для країни багато. Вони віддали саме цінне, що є у людини – це життя. Насамперед, люди повинні пам'ятати свою історію, своїх військових, своїх захисників, які захищають нашу державу, наші кордони, нашу цілісність. 25 серпня 2014 року у боях під Іловайськом втратила єдиного сина Віктора запоріжанка Марія Катанова. І досі не може оговтатись від горя, каже жінка. Пішли не освобождати, допомагати виходу з під Іловайська хлопців в Старобєшево. Всього ж 3 дні побув там і все. Подумки завжди разом із сином та бажає захисникам України лише скорішого перемоги над ворогом, розповідає мати загиблого воїна. Я вірю в них, я дуже вірю в них. Я за них дала б життя, я за них буду молитися і стояла б, з ними пішла б на фронт, ніхто не бере. Кажуть, вік не той. Мітинг реквієм відбувся і на Кушугумському військовому цвинтарі, де поховано 129 бійців, які загинули під час подій під Іловайськом. Більшість могил досі мають таблички з написом «Невідомий боєць». Лише 48 тіл загиблих наразі ідентифікували. Полеглих героїв шанували хвилиною мовчання, а представники духовенства провели спільну панахиду за загиблими. Всім захисникам і захисницям цілісності та незалежності держави нашої і сотворим вічною пам'ять. Учасники мітингу також віддали шану захисникам вітчизни, які загинули на фронті вже під час повномасштабного вторгнення російських військ. Вони також поховані на військовому кладовищі у Кушугумі. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.